Апогей спекотного літа ще попереду, але вже є негативні результати високих температур. В Дніпропетровській області за літній сезон більше 20 осіб постраждали від теплового удару, повідомляють в обласній держадміністрації. Синоптики застерігають, що спека ще протримається. Тож не зайве нагадати прості правила, які допоможуть вберегтись від теплового удару. Перші ознаки порушення теплорегуляції – головний біль, слабкість, нудота, прискорення пульсу та часте дихання. Подекуди може підвищуватись температура тіла аж до 40 градусів. При перших симптомах одразу слід переміститись у затінок, багато пити, накласти холодний компрес, протерти усе тіло прохолодною водою. І, звісно, викликати швидку, бо тепловий удар може спричинити летальні наслідки. Для попередження перегрівання є кілька простих правил. Зменшити жирну їжу в раціоні або взагалі від неї відмовитись. Вживати багато водянистих продуктів – кавуни, огірки, апельсини або ж ананаси. Збільшити кількість води до 3 літрів на добу, носити легкий одяг та головні убори. Відмовитись від фізичних навантажень. З 11 до 16 години перебувати у приміщенні або ж затінку. Батькам малюків до 3 років потрібно бути особливо уважними. Як повідомляє Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології, цього тижня на мешканців Дніпропетровщини чекає спека до плюс 37 градусів. Така температура не виходить за межі норми, запевняють синоптики.